Проблема з паркуванням у Хусті починає врегульовуватись. Місцеві кажуть, муніципальна варта міста постійно працює з порушниками, однак питання із браком паркомісць таки залишається. У нашому місті досить багато транспортних засобів, при тому, що не дуже багато парковочних місць, і люди стають не дуже гарно, і така варта по-любому потрібна, тому що буде важко всім. Зробити парковки, що могли. Люди оставляти машини, вони практично проїжджу частину, всю заставляють машини. У муніципальній варті Хуста запевняють, ця проблема їм відома. І вона одна з найбільш болючих у місті. В Хусті звикли ставити автомобіль там, де мені зручно, і коли я хочу, і де я хочу. Тобто, якщо я йду в банк, то люди звикли, якщо б був заїзд в банк, вони б з'їхали просто в банк. Вони стоять просто біля банку. Вони звертають увагу ні на пішохідні переваги, ні на знак, абсолютно нічого. Виходячи із цього, що вони залишають транспортні засоби на пішохідних переходах, неодноразово ми на це звертали увагу. І біля Ощадбанку, і коло Коротовича, і по вулиці Карпатської, і по вулиці Дугунова, по різних ситуаціях, що є порушенням правил благоустрою, ми складаємо на це протоколи. За словами директора муніципальної варти Миколи Нишинця, перша проблема, з якою зіштовхнулися інспектори – незаконна торгівля. Продавчині прямо в центрі міста ставали і реалізовували свою продукцію, попри те, що ринок був поруч. Тож із початку створення муніципальної варти інспектори з цим одразу навели лад. Ми стикнулися з такою проблемою, як торгівля в центральній частині міста, хустян її добре пам'ятають, тобто центри міста в Хусті був перетворений на сплошний ринок, тобто продавали всі. Продавали біля тих лавочок, де мами могли сісти відпочити, або старші люди могли просто присісти, йдучи по місту. Ну і робота по торгівлі. Ми сьогодні можемо пройти по місту, і хустяни можуть це побачити, що в центральній частині міста практично не здійснюється діяльності, скажімо, на вулиці Карпатської Січі, на вулиці Репіна немає торгівлі. Загалом, з початку року муніципальна варта склала близько 300 протоколів. Разом із цим інспектори щоденно пильнують за благоустроєм у місті та притягують порушників до відповідальності. Зранку виходимо на патрулювання по території міста на даний момент. По факту виявляємо правопорушення, складуємо протокол про адміністративні правопорушення. Бувають інколи інциденти, люди відмовляються надавати документи з лайками, викликаємо працівників поліції. За день ми складаємо близько від 4 до 12 протоколів про адмінправопорушення. Управління муніципальної варти в Хусті сформоване не так давно, саме тому поки триває набір кадрів для повної комплектації установи. Тим часом наявні працівники старанно виконують свої обов'язки і дбають про порядок на вулицях міста.